Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити зі своїми друзями-зайчиками. Жили собі в лісі зайчики Скік та Скок. Скільки було зайчиків? Правильно, двоє. Ще був у них один братик Плиг. Отже, стало їх троє. Порахуймо зайчиків. Один, два, три. Усе, про що можна сказати «три», позначають цифрою «три». Давайте розглянемо цифру «три». Обведіть цю цифру пальчиком. А тепер намалюємо її в повітрі. Намалюємо на столі. Пропоную викласти цифру 3 з каштанчиків. Зайченятам братикам дуже подобається грати. Малята, вони хочуть пограти з вами в гру «Вітерець і листочок». Впав з дерева осінній листочок. Раптом подув вітерець, і листочок полетів над лавочкою. Вітерець встиг, і листочок опустився під кущем. Знов подув вітерець, і листочок, пролетівши над зайченятами, опустився під деревцем. Діти, пригостімо зайченят солодкою морквою. Скільки зайченят? Три. Скільки потрібно морквинок? Три. Чого більше, зайченят чи морквинок? Що треба зробити, щоб перевірити? Правильно, кожному зайчику дати морквинку. Наскільки морквинок менше, ніж зайченят? На одну, молодці! Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, додати ще одну морквинку. Молодці, дітки! З якою цифрою сьогодні ознайомились? Розумнички! Зайченята дякують вам, малята, за смачні гостинці та веселу гру. А вам, малята, вже час відпочивати. До побачення, гарного дня!